представляємо вашій увазі притчу про Ноя. Хто там? Розумаха! Я виграв каюту в твоїй лотереї! Пусти мене до ковчега! Та ладно, тюш! Та це ж біле фото забава! Ой, щось я провтикав! Ні, але ну, я бачу, що ти людина хороша, але того. Хлопець одинокий, а в нас по парі потрібно. Бачиш, скільки ото дівчат звучають. Найди собі пару і, будь ласка, заселяйся! Каюта номер один занята. Здрасте, это у вас каюта сдается? Посуточно. У нас? А вас скільки будет? Двое. Двое, хорошо. И двое. Каюта номер два. Дивись, кого я знайшов! Вау! Як це тобі вдалося таке?
Слушай, у тебя точно курсач написан? Ну, як ви зрозуміли, ми хотіли сказати про те, що остання, а тим більш найкраща пара – це ми з вами. Тому що ми разом, а доки ми разом, ми переборемо будь-який потоп. Дякуємо! Мост Батона!